У Луцьку попрощалися з 51-річним військовослужбовцем Геннадієм Шепетюком. Відспівали воїна у Кафедральному соборі Святої Трійці. Про це розповів міський голова Ігор Поліщук. Чоловіка до війська мобілізували на початку цього літа, розказує родичка Лілія Лукашевич. Він працював на Кромберзі і, відповідно, дали повістку, і він пішов. Він був поранений. Вертають, бо нема кому воювати. Другий раз був одружений. Нормальна сім'я. Працювали на Кромберзі, допомагали батькам. У нього, наскільки я знаю, дочка і внучка є від першого шлюбу. От він просто такий добряк, спокійний, чоловічисько, от такий от щось пожартувати. Геннадій Шепетюк загинув 6 жовтня поблизу населеного пункту Новоандріївка Запорізької області, каже його сусід Руслан П'янов. Я разом з ним був на ВЛК. Тут ми з ними так і зустрілися. Оце я його останній раз там і бачив. Казали, що там вроді би вони пішли десь туди, десь на передову і пропали. І потім каже, так і так, що похоже є на нього. Дружили, такий був, добряк такий хлопець. Про нього тільки дуже гарні спогади. Прийшли йому віддати останню шану. Що зробити таке? Ну, зараз війна. Ми виросли на одній вулиці, в сусідніх будинках. Він був хорошим таким хлопцем, нікого не образив. З усіма підтримував такі товариські стосунки. Ірина з Геннадієм Шепетюком товаришувала багато років. Каже, він був чуйним і доброзичливим. Це молодість наша. Ну, ось тут він, тому що була його квартира, ми не раз, як кажуть, тусувалися. Називав мене своєю сестричкою, завжди жарти. Дуже такий харизматичний, симпатичний. Зараз перед очима той період, коли була потрібна мені допомога, він був поряд і допоміг. І ви знаєте, ми вже багато хоронили, і наша родина, але ну, дуже багато злості. Просто накипіло. Це страшно, що відбувається. І про нього можу сказати, що це та людина, яка завжди приходила на допомогу, це глибина. І я спостерігала за його крайнім життям, коли воно розквітло, коли він насолоджувався дружиною, своєю внучкою. Я тішилася тим моментом, який настав в його житті. Вічна пам'ять і смерть ворогам. Після завершення чину похорону домовину з полеглим бійцем пронесли театральним майданом. Поховали Геннадія Шепетюка на кладовищі у селі Кульчин. Оксана Коцер, Гіданелюк, Суспільне новини, Луцьк.